Я в першу чергу почну з геополітичної і стратегічної цілі України. Це, звичайно, членство України в Європейському Союзі. І саме під це спрямована вся наша програма реформ і вся наша програма змін в Україні. З безпекової точки зору немає сумніву про те, що Україна повинна стати членом НАТО. І це є основна мета реформи оборонного і безпекового сектору України. І на це спрямовуються сотні мільярдів ресурсів з державного бюджету України. І саме задля цього у нас сформована чітка співпраця між Україною і Альянсом, і Альянс передбачив 5 трастових фондів для того, щоб Україна наближалася фактично до членства в НАТО. Третя – це національна ціль. Національна ціль – це відновлення територіальної цілісності і суверенітету української держави. Це означає повернення Донецька, Луганська і Автономної Республіки Крим під повний контроль української влади. Четверта – це, звичайно, економічна ціль. І економічна ціль полягає в рості грошових доходів громадян і в створенні робочих місць в країні, підвищенні добробуту українських громадян.